Друзі, ми продовжуємо. І гості моєї студії – Зоряна Олендер, керуюча підприємством у сфері екології і захисту навколишнього середовища Тернопілля. Пані Зоряно, рада бачити вас в студії. Вітаю. Завжди приємно з вами спілкуватися. Дякую. І сьогодні така актуальна тема, яка стосується сортування. Взагалі, культура сортування сміття у світі активно розвивається років 20 з гаком. У нас лише впродовж останніх 2-3 роки. Але вірю, що все буде добре, і ми більш активно візьмемося за це питання, так? І будемо більш свідомі. Розкажіть, будь ласка, про власне підприємство, чим ви займаєтеся, в чому полягає діяльність його? Я є власником і представником приватного екологічного підприємства, яке вже існує в Тернополі з 2006 року. А взагалі моя діяльність в сфері екології починається з 2003 року, коли я прийшла директором, керівником товариства з обмеженою відповідальністю «Вторма Тернопіль». Це було таке підприємство, яке входило в низку регіональних представництв великої структури «Основа», тобто таких підприємств, як «Вторма Тернопіль», було в кожному обласному центрі. «Вторма Харків», «Вторма Кривий Ріг» і так далі. І це, з однієї сторони, було дуже добре в тому відношенні, що ми мали можливість кожного місяця спілкуватися між собою, ділитися досвідом і розуміти, що відбувається у сфері екології, у сфері навколишнього природнього середовища в Україні. А зараз? На сьогоднішній момент ми займаємо локацію вулиця Лук'яновича, 8. Це є такий металевий корпус, де здійснюється заготівля, збирання второсировини неметалевих відходів, а саме макулатури, відходів полімерних, це відходи поліетилену, а також пластику, і відпрацьованих зношених шин. Ви часто подорожуєте, приймаєте досвід іноземних колег. Які нововведення, можливо, ви привезли до нас? Чи плануєте просувати якісь проекти, пов'язані, власне, із, можливо, сортуванням сміття, екологією? Дуже дякую за запитання. І скажу, дуже полюбляю Італію. Італія мені подарувала, от в першу чергу, це оці такі кульочки, які повністю розчиняються в землі, у воді. І ці кульки я привезла однозначно в Тернопіль для того, щоб наше місто, а також наша взагалі країна була в сфері органічних відходів досить прогресивною країною. І в мене велика мрія запровадити оці кульки, які повністю розкладаються в землі для органіки. Починаючи з нашого регіону. Я зараз веду перемовини з Бережанським заводом, з Жидачівським заводом, з іншими заводами, які пов'язані відносно виготовлення отаких, скажу так, тари, яка розчиняється у воді по цьому аналогу італійському, щоб виготовили в нас в Україні. А також мені дуже сподобалися, скажу так, країни Скандинавії, які перейшли до не наземних, а підземних локацій сортування вторсировини. По-перше, це естетичний вигляд. По-друге, можна їх оці сортувальні такі локації розміщувати недалеко від шкіл, від дитячих садочків, в парках, ну, скажу так, в тих житлових масивах, де мешкають однозначно люди. З чим це пов'язано? По-перше, естетичний вигляд, по-друге, відсутній інший запах, неприємний запах, і, по-третє, не вступає в реакцію, скажімо так, органіка, а також інші тверді відходи з землею, з повітрям і так далі. У нас, до речі, є відео, демонстрація того, як це виглядає. Справді, дуже акуратно, дуже чисто. І мені цікаво, як часто змінюють, забирають в міст тих пакетів.
Ну, на сьогоднішній момент ведеться таке, як цифровий запис накопичення оцих відходів. Так, і перебуваючи у місті Вінниці на форумі «Тренди 2020», голова облдержадміністрації Вінницької області, а також міський голова зазначали, що на сьогоднішній момент це є нормальні речі, коли використовується максимум цифрової аналітики і використовуються новітні технології відносно вторсировини, а також культури сортування відходів. Тобто в Україні вже, по суті, впроваджені такі проекти. А де саме? От в Вінниці міський голова поділився зі мною інформацією, що є на сьогоднішній момент 4 локації. На наступний рік вони знов заклали в бюджет якомога, ну, скажімо так, розмістити ще хоча б 3 таких локації. Знаю, що ці локації є такого типу в Львові і в Харкові. Вони виготовлені з склопластика, не вступають в реакцію, і пластик можна використовувати все ж таки, не повністю відмовитись, а використовувати їх якраз в наших таких раціональних процесах, щоб відокремлювати відходи. Отже, окремо сортується картон, органіка. Пластик. Пластик і інші скло, відходи, так, скло, скло і інші тверді відходи. От якщо ви знаєте, в Японії настільки ретельно відносяться до вторсировини, до відходів техногенної діяльності людей, що використовується вторсировина поділяється на 24 відходи. Там окремо сортується навіть фольга від папіросів. Відповідно, шелестун, тверда плівка, м'яка плівка. Ну, дуже багато є відходів. Це дуже зручно, знаєте, тому що інколи, я, наприклад, в своїй сім'ї насправді сортуємо сміття. У нас окремо картон, окремо органіка, окремо пластик і скло. Так, ну, скло і пластик теж окремо. Але бувають, наприклад, соки, які зверху ніби картонові, а всередині мають все-таки прошарок фольги, восковий, чогось. Восковий. Ну, таке, так, що все-таки більше ніби до пластику його хотілося б віднести. Ні, якщо будете далі сортувати, то все ж таки відкладайте оці відходи, це називається тетрапак, до макулатури. На сьогоднішній момент, хвалити Бога, в нас є такий Бережанський завод, який використовує саме отаку пластику, а також одноразові стаканчики для соків, для кав. І виготовляють саме з таких відходів 80% отакої сировини для виготовлення, наприклад, ручок, для виготовлення палітурок, для блокнотів, зошитів і так далі. Дають друге життя, але в такому ракурсі. Це дуже добре, насправді, що можна потім використовувати. І мені здається, якщо це перетворити на таку своєрідну, ну, скажімо, в школі, на гру, тому що часто такі проекти вчителі організовують. Наприклад, збір кришечок для виготовлення протезів для людей з інвалідністю, то діткам таке дуже подобається і, як то кажуть, заходить. І можна для дорослих теж якісь такі, знаєте, якісь квести такі придумувати. Хочу вас порадувати. Кажіть. На сьогоднішній день в нас ряд директорів шкіл підтримали цей проект відносно культури сортування вторсировини в шкільних закладах. Така школа, як 14-та, 21-ша, в себе вже розмістили ящики для сортування вторсировини, і ми регулярно приїжджаємо і забираємо ці відходи. Діти на такому рівні щоденному розуміють, що треба сортувати. І я так розумію, що помаленьку, потихеньку, але ця культура сортування вторсировини, вона почне втілюватися на побутовому рівні, в сім'ях, в садочках, в дитячих закладах, в шкільних всяких установах. І помаленьку наше покоління не таке, як підростаючи, вони набагато більш прогресивніші, відповідальніші. І це мене надзвичайно тішить. І мене теж. Ви знаєте, коли я часом
приїжджаю до села. Я от вже сьогодні про це казала, що там ситуація з екологією дуже, дуже плачевна. Але я розумію, що люди, хоч вони ніби і поінформовані, але вони якось байдуже до того ставляться. Наприклад, все сміття просто спалюють. Пластик, а оце горіння восени всіх городів і полів, та це ж взагалі катастрофа. Але якось не достукатися. Чому так? Я скажу, що ми, українці, трошки такі люди звичок. Нам, якщо привити нову звичку, то ми будемо старатися її відстоювати. Бо, як сказав Шевченко, що свого не цураємось і чужого навчаємось. Я думаю, що просто люди не задумуються, якщо їм пояснити, наскільки негативно впливають відходи на землю, на стоки, на воду, на повітря. Тоді буде зовсім інше ставлення. Треба просто пояснювати і розказувати, ділитися своїми знаннями через те, що знання, якими не ділиться людина, вони як та вода, яка тільки стояча, яка тільки може живити плісняву. От. І через те я вважаю, що нам треба якомога частіше піднімати це питання, прислуховуватися до молодої наукової, скажу так, ерудованої, прогресивної молоді, і тоді, відповідно, ми будемо йти в ногу з іншими країнами. Щиро дякую вам за ефір, за те, що завітали. І все-таки від вас побажання нашим глядачам. Побажання в сьогоднішній день лише одне – любити себе, любити свого ближнього і починати, якщо людина поважає себе, то вона не буде ставитись нікчемно і погано до свого ближнього. І тоді почнеться культура від сусіда. В своєму помешканні ми будемо старатися ретельно виконувати елементарні правила. Діти, йдучи до школи, будуть обмінюватися своїми друзями. Ми, живучи з сусідами в помешканнях, в під'їздах, в будинках, будемо аналогічно ставитися з повагою до оточення, до, скажу так, до прибирання тих самих під'їздів, до виносу мусору, до сортування. І тоді в нас всіх буде все гаразд. Спасибі. Дякую вам за те, що надихаєте мене завжди. Дякую, Надіючка. І впевнена, що наших глядачів також. Дбайте про себе, про своє здоров'я, сортуйте сміття, дбайте про навколишнє середовище, про екологію. Друзі, ми з вами побачимося завтра. Нехай все у вас буде добре. Зоряна Олендер була в нашій студії. Дуже дякую, дуже приємно. Побачимося з вами. До побачення.